Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш і державний секретар США Рекс Тілерсон їдуть в Україну. Завтра вони поспілкуються з Петром Порошенком. Спершу глава держави зустрінеться з Тілерсоном, розглядатимуть партнерство України і США, зокрема, говоритимуть про захист від російської агресії. Наступна зустріч з Антоніо Гутерішем. Головні теми – подальше співробітництво в ООН, можливості врегулювання ситуації на Донбасі, виконання рішень Генасамблеї ООН щодо Криму.